Начальник міської військової адміністрації просить у міської ради надати йому розпорядження про звільнення обраного міського голови Владислава Атрошенка. Про це повідомив Олександр Ломако. За його словами, Бражинський кілька разів адресував звернення від свого тимчасового органу, а після уточнення, як саме це входить в обов'язки міської військової адміністрації, звернувся вже як громадянин. Попросив пояснити, як цей запит на розпорядження коригується з заданням створення військової адміністрації, тими цілями, які він перед собою ставить, і які визначені законом, а це безпека, цивільний захист, обороноздатність, як звільнення міського голови впливає на це. І він уже прислав від громадянина Бражинського, не від військової адміністрації, запит на публічну інформацію. Ну, якщо так уже сильно його цікавить, дайте йому, будь ласка, відповідь, і це розпорядження, можливо, ну, людині воно для чогось дуже потрібно. Може, відзвітуватись треба кудись про зроблену роботу чи на стінку повісити. Тому вже надайте цю інформацію. Хоча для мене виникає питання про пріоритети і що ж так важливого в цьому розпорядженні. Ну, вже можна галочку поставити, домоглися першої цілі, домоглися звільнення Владислава Атрошенка. Може, тепер почнемо займатися безпосередніми функціями безпекою, цивільним захистом, обороноздатністю. Дмитро Бражинський у коментарі пояснив, це його законний обов'язок перевірити законність звільнення Владислава Атрошенка. Мені треба розуміти, як виконано рішення суду щодо звільнення пана Атрошенка. За виконанням рішення в суді стежить виконавча служба. Так нехай стежить. Я повинен забезпечити дії Конституції та законів України. А це не відволікає вас від питань оборони, взагалі, безпеки? Не відволікає взагалі. Це головний мій обов'язок – забезпечити дії Конституції та законів України. Нагадаємо, про своє звільнення повідомив сам Владислав Атрошенко 8 червня, опублікувавши фото трудової в соцмережах. Очевидно, що звільнення Атрошенка сталося після рішення окружного адмінсуду, який за позовом міської військової адміністрації в особі Бражинського зобов'язав Чернігівську міську раду звільнити Владислава Атрошенка.